Провал у землі помітила вчителька 19-ї школи, повідомила техпрацівниці Варварі Струбко. Жінка говорить, одразу із колегою пішли до зазначеної доріжки. Ми почали спочатку ложити шини, які лежали на площадці, де вигуль собак. Але коли ми кинули шину і біля цього обвалилося ще два рядка плитки і далі побачили тріщини, ми це саме вирішили, що треба брати стрічку і огороджувати, як повинно бути. Після того, як яму огородили, Варвара Струбко зателефонувала до комунального підприємства «Миколаївводоканал» та повідомила про те, що сталося. Сама біля проваля стояла до початку уроків у школі, адже доріжкою проходять учні закладу. Діти, яких вели батьки, вони туди не. А деякі діти питались заглянути. Там доволі глибоко, десь до 2 метрів, і ви бачили, наповнене ще й водою. Зранку каналізаційну мережу обстежили фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал». Виявили руйнування колодязя. Станом на зараз бригади виконують роботи з очищення місця проваля, зруйновано бетонні кільця перекриття колодязя. Сьогодні ведуться підготовчі роботи, на завтра запланована заміна відбудови нового колодязя каналізації. Причиною руйнування є газова корозія та зношеність мереж. Місце проваля після підготовчих робіт залишиться огородженим. Водопостачання жителям найближчих будинків не вимикали. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.